Дякую за підписку. Дякую. Дякую за сердечко. Трошки більше стало. Саня, привіт, як справа? Ай, клаці, кліпо. Поні. Це почалось вже. І Юля зайшла. Это очень хорошо. Надабайте мені, будь ласка, 1000. Так, да, в нас реально тепер переключився будинок до якогось, коротше, іншого водопостачання. І в нас тепер водичка є, коли немає світла, представляєте? Це вже як чугунько. Владислав, щось ви таке, звісно, пишете якусь дурню. Тепло? Чому мене не грає музика? Ну, треба завершити і зайти по-новому. Юрдюк, так на модному показі. Ну да. Ой. Петрович, дякую за лайки. Чому сьогодні займалися? Ми будемо з кимось грати, хочете? Якщо хочете, пограємо.
Хто Ілля якийсь? Hello. Ілля якийсь. Це ж я, звісно, скажу. Півтори тисячі. Дякую вам, Андрій, привіт. Молодці. Нормальні справи. Я сьогодні щаслива. Тому що у нас воду тепер так не вирубають. Ні, не можна, Андрій. Хрень, господи. Це так на пісні. Ось нічого, у нас четвер. Сьогодні каву з корицею не пила. Ви п'єте каву з корицею в четвер? До речі, в мене колись була така традиція. Якщо я забувала випивати зранку, то я пила протягом дня, пофіг уже. Сама свої правила придумала. Банда, скільки можна. Дякую. Кабан, дякую, Ангеліна, привіт. Ого. Ти що? Нормальна справа. Ангеліна, у нас тепер є вода, коли немає світла. Представляю, що така щаслива, що вже тут вчора був гарний настрій, тому що було день народження, а сьогодні гарний настрій, тому що це ж офігеть, як класно. Кабам! Куди погнав? Це що буде? Скільки це буде троянд? Я здогадуюсь. Ти став титулованим дарувальником по трояндам, ти в курсі? То одна. Дякую. Який золотий.